На Львівщині археологи натрапили на останки людей таємно розстріляних НКВС. Захоронення науковці знайшли неподалік колишньої в'язниці радянських спецслужб. Більшість тіл були облиті невідомою речовиною та закопані глибоко під землею, ще й завалені сміттям. Подробиці моторошної знахідки в матеріалі Христини Гашенко. Другобич. Територія монастиря святих апостолів Петра та Павла. В одній із ям археологи натрапили на 7 скелетів. Рівень саме захоронення ще вказує на те, що з часом намагалися прикрити ці всі сліди. Коли вони були захоронені, це був рівень 1 метра. Але пізніше ще 1 метр був з навезного ґрунту. Неподалік від ями ще кілька десятків останків. У всіх знайдених черепах виявили отвори від куль. Характерні постріли вбитих людей є, постріл в череп, в тім'я голови, відповідно, я з виходом, я без виходу кулі, але в основному всі 90% вони були вбиті таким чином. Знайдені останки у понівеченому стані, розповідають археологи, припускають, тіла обробляли спеціальним розчином, аби ті швидше розкладалися. Саме через це науковці не зможуть провести тести ДНК для ідентифікації убитих. Коли ми виявляємо кістки, ця речовина має таке сріблясте, начебто напилення. На повітрі вона різко змінюється до жовтого відтінку. Проте науковці вже з'ясували, всі знайдені фрагменти належать чоловікам 20-30 років. Більшість поховань – це є поховання після 44-го року, власне, після того, коли сюди прийшла вже радянська влада. І загиблі, швидше за все, є воїнами Української повстанської армії, членами українського підпілля ОУН, а також місцеві мешканці, які були не згідні з радянською тоталітарною системою. Біля подвір'я, де археологи знайшли скелети, раніше була тюрма НКВС. На початку 60-х це приміщення передали Другобицькому державному інституту. Керівник інституту підписав документи про те, що в жодному випадку тут не будуть проводитися жодні будівельні роботи. Про закатованих в'язнів знали літні мешканці Другобича. 86-річна Софія Лівандовська пригадує, на місці поховання ріс яблуневий сад, проте яблука ніхто не зривав. Знали то все, що тут не можна, то таке і таке ще робило. Люди ніхто яблук не брав, тому що тут похоронені люди. І лише у 90-х на території в'язниці почали проводити розкопи. Археологи кажуть, ще тоді знайшли перші останки закатованих українців. Однак, кажуть науковці, виявлені нині 40 тіл. Цифра не остаточна. Христина Шанко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область.